Освітній прихисток Закарпаття продовжує приймати переселенців. Люди, які тікали від війни із гарячих точок, знаходять тут нову, хоч і тимчасову домівку. Вони із сльозами на очах розповідають про те, що довелося пережити. Пробачте, ну дуже важко говорити. Прийняли нас дуже, навіть нема слов для виразу сказати, як нас хорошо прийняли. Спасибо їм. Всі люди дуже хороші і дуже хорошо прийняли. Ну, нам дуже хочеться додому. Дуже важко говорити. Переселенці розповідають, надзвичайно вражені гостинністю закарпатців. Кажуть, тутешні люди точно не залишать у біді і чим зможуть, тим допоможуть. Щодо проживання та умов жодних нарікань не мають. Проте дуже хочуть, аби війна закінчилася та вони якнайскоріше повернулися додому. З Ірпеня ми приїхали, з Ірпеня, а прийняли так, як подобає українцю, як подобає. Ми були дуже незадоволені своєю поїздкою, що нас вигнали, але тут люди так приютили, що ми повірили, що ми не одинокі. І дуже-дуже вдячні цьому краю, цим людям. Вони виручали часто наш народ. Харчування все ідеально. Кожного разу вони придумують щось таке особливе. Як дуже. В санаторії. Да, як в санаторії живемо. Ну, хочеться додому. У Ясінянській школі номер 2 наразі харчують понад 200 переселенців у день. Волонтери кажуть, люди активно відгукуються, усі об'єднують свої зусилля та допомагають, хто чим може. У їдальні кухарі працюють, не покладаючи рук. Меню тут завжди різноманітне. Почалося з того, що ми почали варити для 32 чоловік, які тут проживали. Зараз за день у нас харчується до 250 чоловік, а 50 чоловік ми даємо продукти додому. Ой, дивіться, у нас кожен день ми вигадуємо страви, наприклад, сьогодні рибний суп, кнедлі з підливкою м'ясною, кнедлики – це наші закарпатські такі страви. От, а вечором будуть вінігрети і дамо відварені яєчка. Ну, а ще ми варимо такі страви, як човленд. Наприклад, завтра буде бульйон. Наш домашній юшка така закарпатська з домашньою лапшою. От, варимо голубці, налисники, фаршировані, наприклад, м'ясом або сиром. От, все, що, знаєте, поварі варять від душі. Адміністрація школи та небайдужі об'єднали свої зусилля задля допомоги іншим. Фактично, з перших днів, одразу як почали люди переселятися під час вторгнення рашистів, ми одразу організували в нашій Ясінянській територіальній громаді пункти прийому громадян. І ця школа, вона фактично є базовою, де ми приймаємо переселенців. Також ми приймаємо і в наших садочках, і в інших школах, але на даний момент всі групуємося тільки в цій другій школі. Було привезено і завдяки місцевим добровольцям надано матраци і ліжка, де люди можуть проживати. Ми поставили ці ліжка в приміщення, і люди можуть проживати в цих класах. Звичайно, що весь педагогічний колектив погодився. І не тільки я одна, а в особі всього педагогічного колективу закладу, тому що допомога була надзвичайно масштабною. Ми всі об'єдналися, зразу ж порадилися, які приміщення в першу чергу можемо надати. Допомогли нам батьківське представництво нашого мікрорайону, учні, які відвідують школи. Батьки дуже багато допомогли у тому, що облаштували кімнати для переселенців.